Друзі, всім привіт! Ви впізнали, де я? Я сьогодні їду в ботанічний сад і я вирішила змінити свій маршрут. Я їду сьогодні на 14-му тролейбусі в ботанічний сад від вокзалу. І будьте зі мною, буде дуже-дуже цікаво. Так, покрутимося ось так. Я вам дещо покажу. Все, поїхали.
Приїхали ми з вами в ботсад. Ой, нема реставрації. Так, і дивимось, що там в касах. Зараз подивимось квитки. Все без змін. Входимо безкоштовно. Входимо в ботсад 16:29. Як бачите, нікого немає. Так, вийти з саду треба в 22 години. Будній день. Фонтан не працює. Тому ловимо сонечко. І, як завжди, починаємо з цієї карти. Як завжди. Так, ну що, друзі, ми тут. Ось тут. А далі, куди захочемо, туди і підемо з вами. Може, в корейський сад піти, ніколи з вами там не були. От. А там далі Кавказ. А там далі Далекий Схід, Алтай, Західний Сибір. Не хочу. І близько не хочу. Мабуть, сьогодні направо підемо. От сюди кудись. Ну, подивимось. Ну що, друзі, підемо направо. Середня Азія, Крим, Корея, Індонезія, Тибет. Підемо. Ми ще з вами тут не були. Дивіться. Зліва отак підстрижено все. І справа непогано. Тут відразу заходиш і туалети. До речі, туалети в ботанічному саду дуже хороші, нові, устатковані. Ой, як гарно тут. Заходимо, написано Алея Миру, не знаю, що це, зайдемо, зараз подивимось. І, друзі, я думала, я одна в ботанічному саду. Тут дуже багато людей. Гамір такий. Гортензії. І тут діти малюють. Тут якийсь майстер-клас, діти малюють. Але тут дуже гарні гортензії. Зараз зайду сюди, в цю альтаночку зелену, і покажу вам щось цікаве. Дивіться, як тут таємничо. Там вихід. Тут ось так. Можна посидіти. От. Видкі рослини. Це ми з вами зайшли в видкі рослини. Да. Красиво.
І що ми там бачимо? Київ. Гарно. І ось, подивіться, знову ж таки, такі ворота гарні, да? Обвиті видкими рослинами. Ось такий вхід, знову ж таки. Дуже багато таких альтаночок зелених. Дивіться. Красиво. Тут як якесь, знаєте, казкове чарівне містечко, де можна знімати дуже гарні фільми казкові, дитячі. Ось отак в кругову я вам показала. Пішли туди, пройдемося, подивимось. Це що? Виноград. Це виноград. Ой, як гарно. Я ж кажу, таємничі стежинки. Да. І отак їх багато, цих альтаночок. Цікаво, а що тут? Якщо цими сходами вийти. А тут ось так. І отак виходите з цих видких рослин, і відразу стежечка веде в індонезійський традиційний сад. Зараз туди зайдемо. Бамбук. І подивіться, які круті тут сходинки. Подивіться, от зараз ми так і підемо
ними, цими сходами. Хочу вам показати отут. Дивіться, як гарно. Подобається вам цей куточок? Напишіть в коментарях. Ой, так люблю гуляти ось такими місцями. Так, тут треба дуже обережно. Бачите, що тут? А там, бачите, що? Зараз підійдемо. Ви бачите, я вже внизу, друзі. Оця штука, вона така слизька. Так що хто тут буде, будьте обережні. Щось так мало тут рослин в цій Індонезії. Такі традиційні будиночки для тої культури, да? Чимось схожі на японські. Ось дивіться, які величезні стільці, друзі. Вони величезні. Ну, зараз вам покажу. Вони вищі за мій зріст. У мене зріст 1,70 м. Подивіться. Це інстаграмні локації, як ви вже здогадалися. Ось так. Ну ось дивіться, зараз я вам покажу ці стільці. Я ближче до них підійду і покажу вам, які вони величезні. Я стою між ними. Синій, червоний. Ось вони. І ось так, дивіться, ось тут сходи. І ви забираєтеся на ці сходи і сідаєте на стілець. І він просто величезний. Так. І ще там два таких же. Синій і червоний. Забавлянка така, да? А що це за краса? Ой, подивіться, це як півонія, чи що це таке? Чи мальва. Ви знаєте, на мальву схоже, але воно таке величезне, лопате. Подивіться, ось моя рука і ось ця квітка. Вона просто величезна. Ось така. Зараз порозглядаємо, друзі. Дівчата, тут їх багато. Тут наче на Балі на якесь ти попав. Така природа тут, в цьому куточку. Да, ось дивіться. Теж красиво. Бачите? Вон скільки їх. Гарно, гарно. Гарно. Бутони такі характерні на мальвинські схожі. Ну, не знаю, що це. Гібіскус, не гібіскус. Воно і на гібіскус мені схоже. Ось і на мальву воно мені схоже. Не знаю, що це. Тут гарні рослинки такі. Ой, ще білу вам покажу. А он яка. Просто величезна квітка, дивіться. Друзі. Отак. Ой. Краса. Да. Ну я ж буду не я, якщо я з цією квіткою не зафіксую себе. Дивіться, яка вона величезна. Бачите? А ось біла така. Дивіться, яка краса. Ми з вами півонії навесні дивилися у цьому саду. А це гібіскуси мальви. Я їх так назвала. А ви можете мене поправити в коментарях. Тут от можна пікнік собі влаштовувати, подивіться. Так, мабуть, люди і роблять. А он ті стільці величезні.
Традиційно зустрічаємося з вами в ботанічному саду і поговоримо з вами, як то кажуть, поболтаємо. Сьогодні балтологічне відео у нас. Ну і ці чудові краєвиди, я вже вам бамбук показала, надихають на поетичний настрій. Друзі мої, я стою біля молодого бамбука. Це виглядає ось так. І веду з вами репортаж з чудового нашого ботанічного саду імені Гришка. Друзі, я сьогодні їхала через ЗД вокзал і бачила багато людей з валізами. У них у всіх відпускний, відпочинковий настрій. А що, ще 2 тижні літа, так що можна ще й поїхати кудись і відпочити. Ось. Ну, а я ж переїхала в ботсад. До речі, дуже зручно на 14-му тролейбусі від вокзала їхати по чудовим, красивим вулицям київським із старовинними будинками. Друзі, а я ж оце думаю. 15, по-моєму, серпня, Трамп буде зустрічатися з Путіним на Алясці. І знаєте, що я помітила? У ці дні в Києві дуже-дуже тихо. Декілька днів дуже тихих. Нічого не літає, слава Богу, нічого не стріляє. Ви пам'ятаєте, перед Єгиптом, коли ми їхали в Єгипет, як було гучно? Та й в самому Єгипті, коли були, як було гучно і трагічно в Києві. Зараз тиша. Я вже боюсь щось говорити, тому що, чого ця тиша? Що вона знаменує? Напишіть в коментарях. Друзі, було таке питання у мене на каналі. Аріно, ви сідали на автобус біля ЗД вокзалу. Куди ви їхали? Справа в тому, що біля ЗД вокзалу на вулиці Симона Петлюри знаходиться автостанція Київ. Ви думали, що автостанція тільки знаходиться біля Рошену? Автостанція Київ. Ми в Болгарію звідти їздили. Їхали ми і в цей раз в Кишинів з автостанції Київ. Фліксбас зупинявся на 8-й платформі, і ми з цієї платформи їхали на Кишинів. Так що до уваги вам. Ось так. Да. Ну що, я оце після Єгипту не можу ніяк адаптуватися в Києві. Слухайте, я не думала, що я за місяць відвикну від вулиць Києва. Тому я зараз насолоджуюсь по повній. Ловлю сонце, то в парку Перемога в минулому відео, то тут у ботанічному саду ловлю сонце. Як тільки можу, так і ловлю, друзі. От стою біля характерної рослинки, бамбук, і спілкуюся з вами. Уявіть собі, що ми з вами десь на Балі. Дівчатка, сижу, відпочиваю в якихось ліанах у ботанічному саду на лавці. Сьогодні так жарко. Зранку було плюс 23, зараз не знаю скільки. І дуже багато людей. Я не готова була до того, що тут прямо цілі фотосесії
Вон які соняшні зайчики в мене на голові. Цілі фотосесії люди влаштовують. Дівчата, а я сьогодні одягла чорну перлину. Подивіться, чорна перлина. Це було щось цікаве в моїй колекції прикрас. Друзі, я обійшла всіх їх, хто тут робить фотосесії. Тут дуже гучно, і я не змогла усамітнитися. Було важко знайти спокійне місце. І я вже виходжу з цього чудового саду прекрасних чудових квітів. І в мене таке враження, друзі, що я побувала десь у якомусь вулику. Стільки людей, стільки фотосесій. А ще, друзі, коли я дивлюсь на гортензії, я завжди так собі уявляю якийсь стиль Прованс. Я дуже люблю стиль Прованс. У мене він асоціюється з гортензіями і з лавандою. І ви знаєте, друзі, я навіть у меблях, от в інтер'єрі, я намагаюсь дотримуватися стилю Прованс. Маленький французький столик, скатертинки, гарні серветки і сервізи. Оце моя стихія. Я дуже-дуже люблю цей стиль. Друзі, я не люблю стиль лофт. Я не люблю стиль хай-тек. Я не люблю цих всіх стилей, які полюбляє молодь. Мені подобається класика, але не так класика, як Прованс. Дуже люблю. У мене, до речі, колись кухня навіть була оформлена в стилі Провансу. І на вікні у кухні у мене висіли шторки стилю Прованс. Але потім ми змінили на день-ніч. Стало більш, знаєте, так, практичніше, тому що не лазиш, кожні 2 тижні не знімаєш ті шторки, не переш, не прасуєш. І виходить, що якось практичніше. Відпочинемо з вами трішки. А тут уже людей мало. В основному всі у видких рослинах. Я і не знала, друзі, що видкі рослини у нас користуються у серпні таким попитом. Буду тепер знати. А от де лілейні, не знаю, це треба далеко йти. Я щось не хочу йти далеко до лілейних. Ось барельєф. Тут написано «Засновник і перший директор Центрального ботанічного саду Академії наук України з 1944 по 1964 рік. Академік Гришко Микола Миколайович». А ось подивіться, друзі, який височезний, товстелезний оцей дуб. Йому, мабуть, років 300. Я так думаю. Ви подивіться, який він. До речі, ви ж знаєте, що я десь читала, що кліщі на дубах, на дубовому листі. Все рівно ми з вами підійдемо зараз. Просто щоб ви подивилися, що це за стовбур. Ось моя рука. Ось моя рука. І ось цей товстезний дуб.
там якийсь генератор працює, як завжди. До речі, навесні теж звуки звідти були. Ось гілля поламане. Тобто він уже що? Ця гілка нахилилася, тому що тріснула. Ну тут дуже небезпечно, друзі. Небезпечно, тому що ось аж до землі схилилося віття гілля цього дубу. Бачите, як тут затишно, тихо. Ми з вами тут навесні, до речі, були. А також ми були на початку літа, коли я вам знімала відео, чи їхати мені в Єгипет. Ось я там, саме на тій галявині я знімала. Друзі, скоро захід сонця, такий чудовий настрій у мене. Ми з вами поспілкувалися, подивилися ботанічний сад, а я знову в моєму костюмі все ніяк з нього не можу вилізти. Настільки він зручний і класнючий. І в мене сьогодні ось ця сумочка. У Мар'яни взяла на прокат. З біжевими сумочками якось не склалося. В мене немає. Якщо мені треба сумочка кольору беж, я беру у Мар'яночки. Взагалі, у нас з Мар'яною речі, вони, знаєте як? Якщо дуже якась гарна, красива річ, ми можемо обмінюватися з донькою. Так що напишіть в коментарях, якщо ви теж обмінюєтеся з донькою речами цікавими, то напишіть. Ось мої прикраси сьогодні. Дівчата просять, щоб я дала прямо екскурс, прямо відео по прикрасах. Друзі, у багатьох своїх відео я показувала свої прикраси, тому з приводу відео не знаю. Ви мене так бачите? Я вас гойдаю на гілці. Ось такій гарній. Ми тут з вами в червні знімали відео на цьому ж самому місці. От. Гарно. А знаєте, по секрету хочу з вами поділитися. І теж напишіть мені в коментарях, що ви про це думаєте. Значить, слухайте, я ж вам в минулому відео розказала, що я виходжу на роботу скоро. Уявіть собі, я ще не вийшла на роботу, а вже там колеги крутять підкилимні ігри. А мені так подобається слово підковдрові ігри. І знаєте, що я подумала? Треба вже в церкву йти. Треба йти у Володимирський собор, ставити свічечки за здоров'я всіх, хто ще не награвся. Як ви думаєте, хай грають в підкилимні ігри? Напишіть свої думки. Чи у вас теж так? У жіночих колективах? Цікава ваша думка. Я записую відео, і люди йдуть і дивляться на мене. Вони не розуміють, що це ж блогер стоїть і ля-ля-ля. Це ж не просто тьотя стоїть, сама собі розказує, а це блогерство. По-моєму, вже кожний третій займається блогерством і вже пора звикнути. Я, коли йду по місту, я бачу дуже багато інстаграмних леді молодих. Вони постійно себе знімають на якихось цікавих локаціях Києва. Я ніколи не закручую голову, отак не дивлюсь, знаєте, здивовано. Ладно, простім їх. Друзі, ви знаєте, я показала свою колекцію верблюдиків і свою колекцію шкатулочок. Шкатулки – це на любителя, там мені написала глядачка. Я з нею згодна, не у всіх такий витончений смак, як у мене. А от верблюдики багатьом сподобалися. Друзі, ви можете собі уявити, що я дуже жалкую, що не купила отого верблюдика за $18. Мені треба було його таки купити. А то так, на їжу гроші тратили,
А на верблюдика чомусь пожаліла. Треба було його купити. Ну, а цей красавчик майже $18. Він мені подобається. Я б хотіла його в колекцію, але він дорогий дуже. Прийдеться щось дешевше брати. Друзі, і я вам дуже вдячна тим моїм глядачам, які пишуть, що творчість, блогерство на Ютубі – це творчість. Це величезна творчість. Деякі люди не розуміють, але є глядачі, які написали саме слово «творчість». А я от стою тут і думаю, чого мені не вистачає. Мені не вистачає води зараз, або якогось безалкогольного коктейлю, або навіть морозива. От я стою, і мені тут дійсно не вистачає оцих благ всіх. Ну що, дорогі мої, поговорили з вами, розрядилися. Це відео розрядки, відео зарядки оптимізмом. Ми з вами поговорили, поспілкувалися, попосміхалися, зарядилися оптимізмом. Я чекаю вас в коментарях. І до зустрічі, вона вже буде зовсім скоро. Па-па, чао!